Параграф третій. Соціальна структура суспільства в Україні 16 століття Литовські статути. Становий поділ українського суспільства на початку 16 століття. Структура тогочасного українського суспільства мала становий характер. За обсягом прав стани поділялися на привілейовані, напівпривілейовані та непривілейовані. Окремий міжстановий прошарок українського суспільства становило козацтво, про яке йтиметься в наступному розділі підручника. Становище шляхти. Роль князів і магнатів у тогочасному суспільстві. Наприкінці 16 століття завершилось оформлення особливого становища шляхти у речі Посполитій. Шляхтич користувався правом суду, тоді як його самого не можна було ув'язнити без суду і слідства. А судити його мали лише визначені станові суди. Маєтки шляхти були звільнені від поборів, окрім горшового податку на підданих. Шляхта отримала досить широкі політичні права, обіймаючи державні посади різних рівнів. Особливістю суспільного устрою Речі Посполитої було те, що, на відміну від більшості європейських держав, тут збереглися княжі титули. Тож верхівку суспільної піраміди на українських землях у складі Великого князівства Литовського посідали князі, які належали до двох династій Рюриковичів і Гедеміновичів. Упродовж другої половини 15 60 х років шістнадцятого століття відбувалося поступове зближення князівської верстви з представниками інших привілейованих прошарків. Як наслідок утворення єдиного привілейованого стану шляхти, при цьому особливе ставлення в суспільстві до князів зберігалося. Навіть збіднілий князь мав більше шансів отримати високу урядову посаду порівняно з менш родовитим, хай навіть і заможнішим шляхтичем, загарбуючи чи купуючи великі земельні наділи латифундії, з часом деякі князі перетворилися на магнатів. Княжі роди острозьких, вишневецьких, корецьких, чорториських, збаразьких та інші входили до складу керівництва урядом у Великому князівстві Литовському, засідали в раді Великого князя, а у воєнні походи йшли під власними прапорами. Величезні магнатські володіння лише номінально підлягали державному контролю. На їхніх теренах діяло княже право з власними податками і судом було власне військо. Тож на місцевому рівні, здавалося, усе лишалося таким, як і за княжої доби. Власне, тому представники княжих сімей пов'язували свої родоводи з князями Русі України. У житті тогочасної України особливе місце посідав рід Острозьких – Василь Костянтин Острозький. Одна з найвпливовіших політичних постатей того часу. Від 1559 року Острозький був київським воєводою та володарем українського прикордоння наприкінці XVI століття, найбільший після короля землевласник Речі Посполитої. Річні прибутки князя оцінюють у 10 мільйонів злотих. Острозький мав можливість у найстисліший термін виставити 15-20 тисяч війська. Промовистим є і той факт, що при княжому дворі постійно перебувало близько двох тисяч шляхетних юнаків слуг, які відбували тут лицарський вишкіл. Після смерті польського короля Стефана Баторія 1586 року його вважали одним із можливих претендентів на престол. Становище середньої та дрібної шляхти. До вищих верст тогочасного суспільства, крім князів, належали пани. Слово пан у XVI столітті було титулом на Київщині та Братславщині у першій половині XVI століття із 450 шляхетських родів панськими називалися близько сотні. Основною ознакою пана було те, що він володів подекуди невеликою, але власною вотченою землею, на якій працювали піддані. Така шляхта була економічно незалежною та мала широкі політичні права. Левову частку шляхетського стану становила дрібна шляхта, яка поділялася на кілька категорій. Найчисленнішим прошарком були зем'яни, і в 15 століття це слово вживалося як синонім до поняття бояри. Частина зем'ян мала право розпоряджатися власними маєтками, які були їхньою приватною власністю. Часто зем'яни не мали коштів на утримання підданих, тож були змушені обробляти земельне угіддя власними силами. Чиншовою називали безземельну шляхту, яка втратила свої маєтки, або їх ніколи не мала, і була змушена орендувати землю у магнатів, сплачуючи чинш. Існував і такий різновид шляхти, як голота. Представники голоти не мали ні землі, ні підданих. Вони відбували військову повинність чи працювали у магнатському княжому дворі, маючи надію здобути право на отримання або принаймні користування чужою землею. Найнижчу сходинку шляхетського стану займали панцирні бояри, військові слуги, які перебували на службі короля чи князя. Вони були позбавлені права політичного голосу, а звільняючись із військової служби, втрачали привілеї та земельні наділи, що їх видавав господар за службу. Зміни в становищі шляхти відобразилися в тогочасному законодавчому кодексі статуті Великого князівства Литовського в редакції 1529 року першому або старому Литовському статуті. Шляхті було гарантовано, що її не можна карати без суду. Закон також забезпечував шляхті володіння з землею, яку не можна було відібрати без вини. У редакції 1566 року Другий литовський статут закріплювалася норма про зрівняння в правах нижної ланки боярства шляхти з князівсько-магнатською аристократичною верхівкою. Зокрема, було запроваджено виборні суди. До цього вища аристократія підлягала тільки безпосередньому судові Великого князя та систему повітових сеймиків із регулярними загальними вальними сеймами, на які вся шляхта мала право з'їжджатися, радитися та обмишляти, тобто керувати державою. Однак проголошені статутом рівності ще було далеко до реальної. Отже, наприкінці XVI століття українська шляхта домоглася законодавчого закріплення прав, що їх упродовж століть виборювала собі мечем, виконуючи нелегкі військові обов'язки. Становище духовенства, як і раніше, особливе місце в українському суспільстві належало духовенство. Окремішність цієї верстви виявлялася в тому, що вона не підлягала світському суду. Духовенство за тих часів було досить численним: священники з їхніми сім'ями, ченці, люди, які обслуговували церкву. Вище духовенство, митрополит, єпископи, настоятелі монастирів, поповнювалося вихідцями з секретичних родів, і обіймала посади лише з волі литовських та польських володарів. Становище нижчого духовенства залежало від землевласників, на землях яких розташовувалася церковна парафія. Згідно з пунктами Литовського статуту 1588 року, духовенство як католицьке, так і православне, що мало маєтки, обов'язково мусило виставляти від свого володіння на військову службу слуг та шляхтича, який би відбував військову службу замість них. Звільнялися від військової повинності тільки маєтки Віленського духовного колегіуму. Міське населення. Міське населення складалося з міської верхівки, патриціату, багаті представники знатних родів, поспільства бюргарів, середній найчисленніший прошарок містян, які мали міські права, ремісники, крамарі та міської бідноти Плепсу. Щоб вважатися повноправним громадянином, тобто перебувати під захистом міського самоврядування, користуватися привілеями, які надавалися городянам, зокрема, правом займатися ремеслом, вести торгівлю на міському ринку, потрібно було володіти нерухомим майном, що найменше власним будинком. У містах, особливо в Галичині, мешкали представники різних народів на Волині та на землях центральної України, переважали українці. Артикули Литовського статуту 1588 року свідчать, що зародження і розвиток буржуазних відносин, особливо у містах, привели до того, що частина шляхти продавала свої маєтки, оселялася в містах і займалася лихварством. Проте у шляхетському середовищі вважалося, що шляхтич, який селився в місті, починав займатися там торгівлею шинкарством, чи ремеслом, тим самим ганьбив шляхетський стан. Селяни у соціальній піраміді тодішнього суспільства найнижче місце посідали селяни, які були найчисленнішою верствою близько 80% населення. Як і інші суспільні верстви селянство не було однорідним, селяни поділялися на похожих, особисто вільних і непохожих. Прикріплених до свого наділу залежно від форм феодальної експлуатації та повинностей селянства вирізняли кілька груп: данники, особливо вільні селяни, які працювали на власній землі, сплачуючи грошовий чи натуральний податок державі, тяглові селяни, які працювали із власним тяглом худобою, і вели господарство на земельних ділянках, що належали феодалам. Основними формами експлуатації цієї категорії селян були панщина та повинності на користь держави. Окрему категорію становили службові селяни, ремісники, рибалки, конюхи, які обслуговували дві феодала і звільнялися від інших повинностей. Зростання на ринках Центральної і Західної Європи, попиту на хліб та іншу сільськогосподарську продукцію сприяло стрімкому розвитку фільварків. Зацікавлені у зростанні прибутків землевласники розширювали площі фільваркових земель, захоплюючи наділи, що належали громадам, і примушуючи селян працювати на себе з власним реманентом, тобто проваджували панщину. середині XVI століття повсюдною стала дводенна, а подекуди, і триденна панщина. Поступово феодальна залежність селянства перетворювалась на кріпацтва, а кількість Непохожих селян з року в рік зростала. Збільшення панщини не було однаковим у різних регіонах. Так само закріпачення відбувалося поетапно залежно від місцевих умов. Наприклад, на Волині воно просувалося не так швидко, як на Галичині, де вільних земель уже в 15 столітті бракувало. На Браславщині та в степовій і лівобережній частинах Київщини до зем... Де землі було багато, навпаки, відчувався брак робочих рук, тож землевласники надавали селянам більше пільг. Зауважте за третім літовським статутом 1588 року селяни Братславщини, Київщини та Волині, які прожили на землі Феодала понад 10 років, ставали кріпаками. Землевласники одержали право пошуку і повернення селян утікачів протягом 10 років.